студію «Друку» відкрив ветеран Олександр Головатий у Черкасах. Чоловік втратив ноги під час бойового завдання ще до початку повномасштабного вторгнення, коли служив за контрактом. Під час реабілітації самостійно почав вивчати різну друкарську техніку і ось нарешті відкрив власну справу. Як усе облаштував та про який розвиток мріє, розпитала Ірина Васюра. У нас сьогодні весняний холодноярський ярмарок, на якому ми всі відпочиваємо. Посміхається перехожим та радо спілкується із покупцями. Олександр з товаришем приїхали на ярмарок. На їхньому прилавку патріотичні чашки та футболки, а ще техніка для друку власного дизайну замовника. Потихеньку розкрутюється, люди трохи оживають, підходять, замовляють. А це вже Олександр добирається до своєї майстерні. Невеличкий кіоск розташований у людному місці в центрі Черкас. Тут можна зробити ксерокопії або різну сувенірну продукцію. Так ветеран російсько-української війни розпочав свою справу. На стінах написи в патріотичних кольорах, а на столах різна спеціалізована техніка для друку. Чоловік до дрібниць знає принципи роботи усього приладдя і вправно ним керує. Це зараз воно під температурою переноситься сама краска на саму кружку. Це спеціальні чернила, спеціальна бумага. Ще кілька років тому Олександр не мав жодного відношення до друкарської справи. Він з 2015 року служив за контрактом та під час бойового завдання у 2021-му втратив ноги. Під час тривалої реабілітації і почав міркувати, як жити далі. По інтернету подивився, що є таке обладнання, можна придбати. Придбав спочатку тільки для чашок і для футболок, потім 3D-принтер, волонтери мені подарували, потім плотер, теж цей. Ну і так потихеньку за рік це повністю вже навчився, щоб все робити. Сам все вчився через YouTube. І ось нарешті чоловіку вдалося відкрити власну студію друку. Тут він розробляє дизайн і виготовляє сувенірну продукцію. Чашки, одяг, а ще різний рекламний крам. Допомогли із узаконенням цієї діяльності та офіційним відкриттям волонтери. Щоб вони втягнулись в життя і продовжували тільки вже в новому житті. І будемо їх постійно їм допомагати в цьому напрямку. Треба підтримати нашого військового і допомогти йому, щоб у нього був розвиток, так як він хоче ще докупити обладнання. У вільний від основної роботи час Олександр допомагає ще й дрони складати для ЗСУ. Бо ж як ніхто знає ціну, яку платять військові, коли захищають нас. Майстерню безпілотників показує нам на телефоні. Це вже дрон готовий, тільки зараз залишилося поставити на нього прошивку. У майбутньому Олександр мріє відкрити мережу студій друку по всій країні, щоб у них теж працювали ветерани війни. А ще сподівається, що його історія надихне і інших. Не здаватись. Щоб всі дивилися, що якщо навіть без них можна далі жити. І що ти не то, що там вже нікому не потрібен і все. Ти потрібен людям. І ти можеш людям допомагати. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.